Цей звук попереджає про наближення смерчу. Його дуже добре знають мешканці центральних штатів США. Тут фіксують 3/4 усіх торнадо на планеті. Навесні, під час сезону торнадо, сирена лунає по кілька разів на тиждень. За 2023 рік США атакували 1500 смерчів, які забрали життя понад сотні людей і поранили ще 3000. О, Боже мій! Невже це відбувається насправді? Кріс Саннер виріс на фермі в Оклахомі у центрі Алеї Торнадо. Це місце, де формується найбільша кількість смертоносних вихорів на планеті. В Оклахомі кожна пора року представлена у своєму екстремальному варіанті. Коли відбувається якесь погодне явище, всі біжать до телевізора і чекають, що станеться. І часто відбуваються просто неймовірні речі. Найчастіше торнадо виникають у центрі материка, між скелястими горами та гірською системою Апалачі. Тут лежать штати Техас, Оклахома, Канзас, Міннесота, Айова, Небраска, Південна Дакота і Колорадо. Їх зазвичай називають «Алеєю Торнадо». В Оклахомі гонитва за погодою – те саме, що поліцейські переслідування в Лос-Анджелесі. У кожного є свої улюблені команди мисливців і свої улюблені персонажі в цій галузі. Це як гігантське реаліті-шоу, що триває вже 30 років. У 16 років Кріс отримав водійські права і того ж дня погнався за своїм першим торнадо. Це був День Святого Патріка. Я взяв машину батьків та поїхав за вихором, який побачив. Я був абсолютно розгублений, що цілком нормально для нових мисливців на торнадо. Я добре пам'ятаю, як дивився на ту хмару і думав, яка вона крута. Сьогодні його команда «Титани Торнадо» найвідоміша в штаті Оклахома. Роботи вистачає. Щороку тут фіксують до сотні смерчів. Завдання мисливців – вистежити вихор, під'їхати якнайближче, зафільмувати його поведінку та зібрати наукові дані. Спочатку ми спостерігаємо за ними, займаємося комп'ютерним моделюванням атмосфери, щоб вибрати день полювання і ціль. Здебільшого шторми формуються після обіду, близько 4-ї вечора. Готуватися до зустрічі з ними потрібно вже зранку. Спланувати маршрут, вибрати дороги та розрахувати, коли потрібно піти від шторму, а коли залишатися. На позашляховику, вщент забитому апаратурою, титани полюють на вітер, який здирає навіть дорожнє покриття. 2013-го у хмари засмоктало ціле містечко Мур. Торнадо буквально стер його з лиця землі. Деніел, як і інші мешканці, стежив за просуванням смерчу в прямому ефірі. Ми з дружиною дивилися по телевізору те, що знімали мисливці за торнадо. Коли почули, що він перетинає вулицю за 10 кілометрів від нас, зрозуміли, що це серйозно. Схопили наших собак і кинулися на південь так швидко, як могли. Виявляється, ширина торнадо в деяких місцях перевищувала кількох кілометрів. Епіцентр стихійного лиха припав прямо на квартал, де жило подружжя. Дім Монків. Та це понад 1200 будинків перетворилися на руїни. Коли ми тікали, то зняли на відео останні хвилини життя нашого району. Дуже важко повертатися сюди і усвідомлювати, що ми втратили все. Я стою там, де колись була наша вітальня. Це дуже важко. Конкуренція серед тих, хто полює на торнадо і передає дані, що рятують життя тисяч людей, шалена. Той, хто дістанеться найближче, отримає великий куш. Сьогодні ми зловимо великий шторм, епічний торнадо. Це наш час, і сьогодні ми це зробимо. Великий ризик – наше гасло. Ми погнали. 2010 року гонитва привела титанів торнадо у пустельний район. Команда помітила величезну дощову стіну, за якою зазвичай ховаються торнадо грандіозних розмірів. Цілком ймовірно, там є торнадо. Вау! Ви тільки погляньте на це! В
Вони зупинились у полі за 2 кілометри від торнадо і знімали його не більше хвилини. Та цього вистачило, щоби потужний вихор наблизився до них майже впритул. Команду миттю накрила темрява. Відчайдухи спробували тікати, але торнадо пішов просто на них. Гілки дерев і каміння літали навколо зі швидкістю 160 км за годину, а стовпи електропередач ламало, наче сірники. Мисливцям пощастило. В останній момент торнадо пішов в інший бік. Але ще якихось 10 секунд і наслідки могли бути фатальними. За 2 роки, у травні 2013-го, аномальне скупчення торнадо привело в цей район іншу команду. Її очолював справжній експерт. Найдосвідченіший мисливець на урагани – телезірка Тім Самарас. Для команди це був уже 11-й торнадо за тиждень. Але такого грандіозного масштабу вони ще не бачили. Діаметр вихору у небі сягнув 4 кілометрів. Всередині нього міг би вміститися Ватикан. Шторм піднімає в повітря цілі будівлі. Звідки береться така несамовита сила? На це запитання вчені змогли відповісти саме завдяки дослідженням Тіма. На висоті холодне сухе повітря з гір зустрічається з теплим і вологим з боку Мексиканської затоки. Так формується грозова суперхмара. З неї виривається атмосферний вихор, такий собі хобот, який стрімко опускається до землі і продовжує набирати силу. Повітряні маси, вологі, теплі з Мексиканської затоки, вони стикаються з західними вітрами, що йдуть з гір. І відповідно такий мікс на перетині цих повітряних мас і є причиною виникнення постійних торнадо на території Сполучених Штатів. Тім вирішує будь-що підібратися якнайближче і встановити на шляху ліки метеозонди. Він одержимий ідеєю з'ясувати, що саме відбувається всередині вихору. Техніка має зафіксувати дані у серці торнадо. Одне з головних правил мисливців на урагани – залишатися з освітленого боку і уникати дощової хмари, яка заважає орієнтуватися. Тім з командою щосили намагалися виїхати з рясної зливи, але опинилися просто на шляху вихора. Машину Тіма поліцейські знайшли ввечері. Її розчавило, наче бляшанку газованки. Усі троє мисливців були мертві. Однак ця історія породила низку питань. Самарас був найдосвідченішим мисливцем. Він умів прогнозувати поведінку бурі і ніколи не ризикував без причини. То чому цього разу сталася трагедія? Торнадо порушують усі закони. Тепер вони з'являються навіть не у свій сезон. Узимку 2021-го смерчі атакували Кентукі. Містечко Мейсфілд ніби пережило бомбардування. Вихор обвалив будівлю свічкового заводу. Сотні людей, які були всередині, врятувати вдалося менше половини. Цей торнадо спричинив чи не найгірші руйнування за довгий час. І, ймовірно, це стане найстрашнішим ураганом в історії штату. Деякі місця були знищені дощенту. Кліматологи, які вивчають зібрані мисливцями дані, попереджають, це тільки початок. Вони будуть з'являтися частіше. І цей зв'язок це вже зроблено моделювання, є передбачення про те, що вони будуть збільшуватися і будуть ставати більш інтенсивними. Тому ми маємо готуватися, що вони будуть доходити навіть до тих регіонів, де раніше їх не було.